інцидент трапився близько 9 години ранку на вулиці Миру на зупинці Палац культури «Березіль». Зі слів потерпілої Емілії, коли тролейбус рушав, вибухнула шина одного з коліс. Удар було видно не тільки ззовні, а й відчутно всередині. Чую вибух, я лежу, очі закрила з переляку. І тільки дивлюся, пробую руки, ноги, рухаю, добре. Але злякалася, бо не могла встати. Як трохи спина щось, не знаю, не могла ще зорієнтуватися, що сталося. Люди якісь допомогли, я так подала руку, люди допомогли мені встати. Я сіла на крісло, а потім вже так собі потім пригадувала, як це все було, то люди, паніка така трохи почалася, бо злякалися, почали кричати: «Шофер, випустіть, відкрийте двері». В одну мить, розповідає Емілія, з пасажирів у тролейбусі залишилась тільки вона та її сусідка. Їх травмувало найбільше. Сусідці навіть каблук відірвало. Таке був сила удару. Мені на п'ятку більше прийшлось, а їй каблук відірвало від чобітка. Отак. Ну як? Це ж такий транспорт, все-таки це громадський транспорт. Могла бути маленька дитина, могла бути старша людина на моєму місці. Хотілося б, щоб, ну не кажу, щоб полагодити, бо це, мені здається, нереально в цих тролейбусах, але ну хоча б якісь, щоб вони перед виїздом хоча б провірки якісь проходили. У травпункті у дівчини діагностували забій ноги. Чи є тріщина, наразі не видно. Проте наступних 2 тижні медики рекомендують вставати з ліжка по мінімуму. Після отриманого шоку потерпіла Емілія консультуватиметься з юристами про можливі компенсації або, бодай, вибачення за отримані травми. Тим часом у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» не те, щоб вибачитись, а й розповісти, що трапилось, не поспішають. Знімальна група кілька разів намагалась зв'язатись з керівництвом «Тернопільелектротрансу», проте директора не було на місці. Є тільки заступник, але він зараз зайнятий, не збирати. У свою чергу міський голова Тернополя, отримавши від нас інформацію про інцидент, доручив управлінню транспорту та зв'язку Тернопільської міської ради негайно перевірити усі тролейбуси міста.